Як ви вважаєте, чи потрібен угорцям Закарпаття окремий виборчий округ? Я думаю, що не потрібно. Я навіть вам не можу сказати, чи потрібно. Не знаю. Для Закарпаттів то треба, обов'язково треба. Я гадаю, що не потрібен. Потрібен. А чому? Щоб всі розуміли, що... що є. Ми всі разом з Україною. Думаю, що треба, не? Я проти цього. Може бути, бо і стоїло, мені кажеться. На Україні ні, я думаю. Я не знаю. То я буду голосувати, це точно. Чи потрібен для угорців Закарпаття окремий виборчий округ? Звісно, що хочу. По-моєму, ні. Думаю, що так. Да. А чому ви так думаєте? Вам складно на дільницях? Та ні, просто є такі угорці, що не дуже розуміють українську мову. Щоб вони розуміли, що вони кого вибирають.